Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Слідчі з'ясували, як керівник одного із районів Харкова передавав таємну інформацію до іншої держави. Про це розповідає Віта Дубовик, речниця прокурора Харківської області. За даними слідства, чиновник зараз за кордоном. Його оголосили у державний розшук. Підготовлений пакет документів для міжнародного розшуку. Проведено 5 обшуків, запитано майже 2 десятки свідків, призначено 6 експертних досліджень, проведено ще майже 20 слідчих дій. За результатами цієї роботи вдалося встановити, яким саме способом передавалася інформація представникам іноземної сусідньої держави. До того ж, вже на цей момент експертами підтверджено, що дані, які передавалися через цей встановлений канал, містять державну таємницю та її виток може завдати шкоди інтересам державної безпеки. Нагадаємо, на початку жовтня Олена Гітлянська, речниця СБУ, розповіла, очільника однієї з харківських райадміністрацій підозрюють у роботі на спецслужби Росії. За версією Служби безпеки, чиновник передавав російським спецслужбам інформацію про учасників антитерористичної операції. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Державна зрада». Це до 15 років колонії. Йдеться про голову адміністрації Холодногірського району Максима Мусєєва. Нині він тимчасово відсторонений від посади. Розпорядження про це підписав міський голова Геннадій Кернес. Кореспонденти ЮА Харків намагалися зв'язатися із Максимом Мусєєвим, щоб отримати коментар із приводу слідчих дій. Слухавку він не бере на цей час і на повідомлення у соцмережах не відповідає. Без тепла, бо сусід улітку відрізав батарею у своїй кімнаті. Три тижні мешканці комуналок у будинку по вулиці Космічна, 23, намагаються достукатися до чоловіка. За допомогою зверталися до жилкомсервісу та телефонували до міської служби 1562. Як діяти у подібній ситуації, дізнавалась Надія Шостак. Пробуємо зараз батарею, вона зовсім холодна, льодяна. Інна Капліна мешкає з родиною у комуналці на вулиці Космічній, 23. Жінка каже, кімнати по їхньому стояку і досі без опалення. У нас дуже холодно. У мене є дитина, якій 4 роки. Вона мерзне ночами, вона спить посередині на оцій кроваті. Ми її одіваємо, теплу піжаму, колготи під низ, шапку ще поки не одіваємо. Одіваємо теплі носки, оці черевики. Уже 2 ночі підряд вона спить в цих черевиках. Третій тиждень родина обігріває кімнату за допомогою обігрівача. За світ нам прийде, мабуть, більше 1000, тому що ми на вихідних, якщо ми ніде не їдемо, і не в гості нікуди, він у нас робить взагалі круглосуточно. Укриваємося, дивіться, одним, другим, третім покривало, якщо зовсім холодно, і ще 2 беремо. У кімнаті Дар'ї Панасенко також зимно. Жінка говорить, за 26 років, що вона тут мешкає, така проблема з опаленням виникла уперше. Дзвонили в 1560. Телефонували і в службу 1562, і сантехніку телефонували до ЖЕКу. Ніхто нічого не може зробити, поки не дадуть вільного доступу на 7-й поверх. Комунальники не знають, у чому проблема. Кажуть, стукайте, пробивайтеся на 7-й поверх. На 7-й етаж. Поспілкуватися з господарем кімнати на 7-му поверсі не виходить. Побачивши камеру, він зачиняє двері. Біля ліфту зустрічаємо працівників тепломереж та жилкомсервісу. Михайло Анісімов, керівник дільниці номер 7, розповідає, найскладніше провести обстеження усіх квартир, щоб знайти проблему. Проблеми були з однією квартирою. Проблеми були з однією квартирою. Людина просто не пускала до себе. Демонтував батарею у кімнаті, нікого не пускав, щоб йому встановили перемичку. Сьогодні буде тепло і на цьому стояку. Це поодинокі випадки. При пуску тепла таке іноді буває. Як діяти у подібних ситуаціях, ми запитали у юриста Романа Чумака. Самовільно втручатися в інженерні мережі заборонено законодавством. Тому якщо ви відчуваєте про те, що, наприклад, температура опалення впала, то, можливо, ваш сусід влаштував якусь додаткову секцію батарей. Для цього потрібно звертатися до ЖЕКу і вимагати проведення відповідного обслідування. Якщо ж людина відмовляється вас пускати до квартири або представника ЖЕКу, то в цьому випадку потрібно звертатися до органів національної поліції або вже безпосередньо до суду. Випадків, коли люди зверталися до суду, щоб вирішити подібні комунальні проблеми, юрист не пам'ятає. Каже, найчастіше сусідам вдається дійти згоди. Надія Шостак, Юлія Бондарева, новини ЮА Харків.
Картини художників 30-х років минулого століття поєднали із плакатами сучасників у проєкті «Чорна рилля». Це виставка про Голодомор 32-33 років. Презентували її у художньому музеї. Цю картину у 31-му році написав харків'янин Іван Шульга. На полотні зображено, як агітують селян створити колгосп, говорить кураторка виставки Наталя Титаренко. І що таке голод? 70 років нам казали, що це недород, що не вродила земля, і тому так сталося. Але ні, подивіться, 31-й рік, подивіться, які лани, подивіться, які збіжжя. Питання, чому так зображено, а ми знаємо інше. Не недород, не врожай, а саме політика. Цей плакат у 2007 році створила Ірина Оленіна. Вмирають на вулицях, там же ховають, без попа, кладучи по 5 душ в одну яму. Страшні факти. Плакат, він такий дуже, знаєте, спрямований до глядача. Інколи дуже прямий і жорсткий. А тема дійсно дуже жорстка. На виставці 4 картини з фонду музею та 25 плакатів художників Харківської державної академії дизайну та мистецтв. Уперше їх презентували у 2007 році, сьогодні їх експонують удруге. І, можливо, на цьому контрасті радощі, якоїсь пафоса і біди, ми ще гостріше відчуваємо цю трагедію. Кожен українець, а особливо молодь, повинен знати те, що було раніше. Ця виставка сучасна, а в нас молодь прагне сучасності, ну, це їм допомагатиме так. Дуже влучно, і настільки вони засобом мінімалізму, але вони дух передають той, дух, трагедію страшну. У бабусі, у матусі, як це страх того голоду жив до кінця життя. Виставку можна побачити щоденно, окрім вівторка, триватиме вона до 10 грудня. Альона Рязанцева, Дмитро Шаталов, новини ЮА Харків. Театр «Арабеський» готує виставу «Ромео, Джульєта. Класична комедія». Постановку покажуть глядачам 25 листопада. Репетирувати артисти почали 3 місяці тому. До цього влітку був написаний сценарій. Четвер найближчий вже з самого ранку. І позбирай до купи шкіру і кості, бо вже четвертому йти з Парісом до вівтаря. А як сама не схочеш до самого клітці, ясно? Геть з моїх очей! Так у виставі виглядають Капулеті, родина Джульєти. Цю сцену глядачам покажуть із екранів. До самого сценарію під час репетиції актори вносили свої корективи, розповідає режисерка Світлана Олешко. За її словами, цю виставу підготували за грантові кошти, гроші ці від Українського культурного фонду. Слово «класичний» в назві з'явилося через те, що частина проєкту є також соціологічне опитування харківської публіки, харківських театрів. І на відповідь на питання глядачам, що вони обирають, на що вони хочуть ходити, на які спектаклі, найчастіша відповідь була класика і комедія. Тому ми вирішили трошки спровокувати глядача такою назвою. Не буде у нас насправді ніякої класичної комедії, буде спектакль в стилі арабесок з провокаціями, з фехтуванням, з танцями, зі співами, але трошки ми зацитуємо Шекспіра. Це вся інформація на часі. Стежте за подіями на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Ну а наступний випуск новин в ефірі о 19:00.